Трансплантація комплексу серцевегені в Україні зроблена з нашими колегами. Радіють поки що першому успіху, подивимося, як далі буде. Але ж з операційною ми виїхали і наша хвора поки що стабільна. Хвилини мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали всіх учасників російської групи, коли вони приступили до активної фази підготовки диверсій. Встановлено, що ворожа група була сформована ще у 2018 році кадровим співробітником 9-го управління служби ФСБ. До її складу увійшло троє осіб – це мешканці Києва і Чернігова, які після вербування були переведені у режим очікування до початку повномасштабного вторгнення РФ.